6 років тому Південний гірничо-збагачувальний комбінат став учасником програми соціального партнерства з містом. Один з її напрямків – благоустрій ключових об'єктів інфраструктури. Серед важливих проєктів – реконструкція центру дитячо-юнацької творчості «Мрія». ЮГОК произвел работы, связанные с ремонтом фасада и восстановлением самого объекта. А за счет средств местного бюджета все подъездные тротуары и подъездные дороги были отремонтированы. Таким образом, получился совместный проект. Щорічно на благоустрій та покращення життя городян Південний комбінат інвестує більше 10 мільйонів гривень. Фінансування потреб Центру творчості «Мрія» – теж справа рук підприємства. В минулому році ми капітально відремонтували Центр творчості «Мрія», приобрели мебель, звуковую апаратуру. И теперь почти 700 деток могут обучаться в нормальных условиях. Мы также с перспективой смотрим в будущее. И в этом году у нас заложено много интересных проектов на благо наших горожан. У навчальному закладі повністю замінено вікна та двері. Яскравими фарбами заграли вітражі. Замена окон сделала комфортным пребыванием детей в нашем закладе, потому что стало тепло, намного теплее, уютнее. Хочется сказать слова большой благодарности Южному горно-обогатительному комбинату от наших воспитанников, их родителей, от нашего коллектива и от всех жителей микрорайона. Змінене краще оцінили і маленькі відвідувачі центру. Мне очень понравилось, как сделали ЦДТ, ведь теперь нам очень приятно, уютно здесь, и мы с радостью ходим заниматься. Мне очень нравится наше здание, потому что оно радужное, красивое. И здесь во дворе будет замечательно участвовать в разных мероприятиях. Цього року роботу з благоустрою Центру творчості «Мрія» продовжать. Іван Проводов, Олексій Правицький. Програма «Цей день».